Чергова соціальна ініціатива Української морської партії Сергія Ківалова в дії. Напередодні завершили навчання та отримали сертифікати студенти-пенсіонери, які пройшли повний курс лекцій та практичних занять з комп'ютерних курсів. Соціальна програма допомоги з новітніми технологіями діє багато років. За цей час більше 6 000 пенсіонерів вже отримали свої сертифікати з освоєння комп'ютера та інформаційних технологій. Зустрівся з випускниками та вручив їм відповідні сертифікати лідер Української морської партії Сергій Кивалов. Сегодня в Международном гуманитарном университете мы выдавали сертификаты об окончании бесплатных компьютерных курсов людям, которые прошли обучение именно у нас. Вы знаете, я видел эти светлые глаза, я видел и слышал слова благодарности за тот социальный проект, который сегодня внедрен и который действует уже на протяжении почти 4 лет. Наша команда, я имею в виду коллектив Международного гуманитарного университета, сделал все для того, чтобы этот социальный проект внедрить, и он сегодня пользуется спросом у людей пенсионного возраста. Соціальні ініціативи Української морської партії Сергія Ківалова користуються великим попитом. Ініціатори курсів запевняють, що не планують зупинятися, адже через стрімкий розвиток технологій ці заняття стають на вагу золота. Мне хотелось бы отметить, что по инициативе лидера Украинской морской партии Сергея Кивалова уже на протяжении 10 лет, независимо от того, есть выборы или нет выборов, в Одессе, в Украине в целом, мы проводим такие социальные проекты, которые очень нужны сегодня одесситам. И действительно, сегодня завершился очередной этап компьютерных курсов для жителей города Одессы. Сегодня для людей, которые не имеют возможности получить те или иные знания, мы абсолютно бесплатно, я вам скажу, с большим удовольствием учим их тем компьютерным азам и тем компьютерным навыкам. Сегодня в стране проходит диджитализация. Все сферы общественной жизни переходят в такую цифровую реальность. И человеку просто необходимо знать, как нужно сегодня работать в компьютере. Також Українська морська партія Сергія Ківалова реалізує низку інших соціальних проєктів. Серед них кваліфікована медична та юридична допомога. В найближчий час Українська морська партія Сергія Ківалова запустить в Одесі соціальний проєкт «Карта Одесита». Громадський транспорт для школярів і пенсіонерів повинен бути безкоштовним. Всі лікарі і вчителі будуть отримувати надбавки, а пенсіонери міста отримуватимуть щомісячні виплати у розмірі 1500 гривень. Крім того, в місті буде прийнята програма фінансової підтримки одеситів на випадок втрати роботи в зв'язку з пандемією і можливим посиленням карантину, як це роблять в Європі. От сьогодні в Українській морській партії новий проєкт, який ми пропонували одеситам. Пропонували і показали, як це зробити. Наші спеціалісти посчитали і сказали, що кожен пенсіонер ежемесячно з 1 января 2021 року буде отримувати 1500 гривень доплата к пенсии. Я считаю, что это справедливо. Я считаю, что они заслужили. Я считаю, что это самое важное направление, которое мы сегодня должны реализовывать. Поэтому голосуйте за Украинскую морскую партию и за нового мэра, и наш город будет значительно краше, и наш город будет успешным, и мы вернем былую славу нашего города. Після закінчення курсів усі студенти показують гідний результат. Викладачі поділилися секретом успіху. Вони розповідають, що цьогорічна програма була повністю змінена, щоб усім студентам-пенсіонерам було зручно. Бо є випадки, коли люди вже мають досвід у користуванні технікою. Зазначу, що всі викладачі є студентами Міжнародного гуманітарного університету. І для них це також новий досвід, тим паче досвід у викладанні для пенсіонерів. Мы благодарны Сергею Васильевичу за такую возможность, что мы можем обучить студентов, которые уже в возрасте, чтобы они сами могли пользоваться интернетом и компьютером в целом. Сейчас без этого, ну, на самом деле вообще никуда. То есть везде интернет, почта, электронка, электронная оплата и так далее, поэтому без интернета сейчас вообще никуда. Тепер уже досвідчені користувачі комп'ютеру розповіли, що вдячні лідеру Української морської партії Сергію Ківалову за таку можливість навчитись користуватись ще вчора невідомим для них пристроєм. Випускники-пенсіонери кажуть, що тепер перед ними з'явилося безліч можливостей. Наприклад, зв'язуватись зі своїми близькими, не виходячи з дому, користуватися поштою та оплачувати рахунки за житлово-комунальні послуги онлайн, що є досить необхідним у період світової епідемії COVID-19.
Особенно для пенсионеров это вообще важно, потому что пенсионерам не хватает общения, не хватает грамотности. Дети и внуки не всегда могут нам уделить время и внимание. А нам надо сейчас осваивать новую программу. Даже те же платежки мы должны через компьютер проводить, потому что к этому идет цивилизация. Я целый день почти там, ну, после работы прихожу и занимаюсь, и мне очень интересно. И вы знаете, я довольна, что я пошла на эти курсы. Вот. Хоть немножко, но все-таки умею теперь. Ну, конечно, я желаю ему победы. Он, я уверен и убежден, что он будет хорошим мэром. Он не будет продавать объекты Одессы, которые принадлежат всем одесситам. Безусловно, это самое важное, что делает это лидер партии, морской партии. Так как это нужно всему населению города нашего. Вот одесситы именно хотят видеть Одессу в исторической красоте. А высотки, они уже так всем надоели. Підтримка професіоналів, а саме викладачів та студентів старших курсів Міжнародного гуманітарного університету – це той вагомий внесок, без якого неможливе існування проєкту. Адже завдяки підтримці кваліфікованих кадрів літні люди освоюють матеріал значно швидше і якісніше. Крім комп'ютерних курсів, є ще багато соціальних проєктів, які функціонують завдяки підтримці Української морської партії Сергія Ківалова. Наприклад, безкоштовна юридична клініка, де кожен бажаючий може отримати якісну юридичну підтримку. Також пенсіонери відвідують заняття у клубі бальних танців на безоплатній основі. До того ж, на базі Міжнародного гуманітарного університету діє стоматологічна клініка, де літні одесити можуть отримати безоплатні медичні послуги.